Південна і Північна Кореї. Між ними один крок, але він може коштувати тобі життя. Причому з обох сторін. Наприклад, це південно-корейський активіст, який незаконно поїхав у КНДР і агітував за об'єднання країн. Як тільки він повернувся додому, Служба безпеки одразу його схопила і кинула за грати на 4 роки. І це ще лагідний південно-корейський варіант. А це 2018 рік. Натягнуті усмішки Кіма та лідера Південної Кореї. Кім Чен Ін – перший правитель КНДР, який після війни завітав у Південну Корею. Але далі показної люб'язності справа не дійшла. На камери все більш-менш цивілізовано, але коли преси немає, все буває так. Втікач з Північної Кореї на джипі не зупиняється на блокпості. За ним одразу вилітають прикордонники. Автомобіль під'їжджає максимально близько до кордону і втікач вибігає з авто. У нього починають стріляти на ураження. 4 кулі влучають у ціль, але він на свободі. Південно-корейські солдати забирають його з лінії вогню. Зазвичай фінал інший. Про Північну Корею сказано дуже багато, але зараз вона цікавить нас як ніколи раніше. Бо якби рік тому я сказав би вам, що ми будемо воювати в Курській області з корейцями, то за мною б точно приїхали санітари. У цьому відео я не просто розкажу вам про КНДР, напевно, це буде перше українське інтерв'ю із колишнім солдатом Північної Кореї. Він 10 років служив у війську Кіма, ледь не помер від голоду і дивом втік з країни. Солдати Північної Кореї не раби, вони набагато гірше. А ще ви почуєте історію чоловіка на прізвисько Крід. Він – звичайний європеєць, який був шпигуном у Північній Кореї. Втерся в довіру, 10 років був залучений в певні процеси, він був на перемовинах, де, наприклад, північно-корейські чиновники обговорювали, як будуть барижити наркотиками або нелегально продавати зброю. Я думав, що нас викрали, і буквально очікував звук пострілу. Буде до біса цікаво, тому, будь ласка, одразу вподобайте це відео, підпишіться на канал Пресинг, бо ви навіть не уявляєте, скільки кіл пекла я пройшов, аби дістати усю цю інформацію. Уявіть, що ви пролітаєте на пароплані десь у районі Корейського півострова. Є хороша новина. Ви швидко зрозумієте, у якій саме країні опинилися. Південна Корея має такий вигляд. Але якщо картинка трошечки інша, геть зовсім інша, то приходить наступна новина. Новина погана. Вам жопа. Ви в КНДР. У Курского вокзала стою я молодой. Подайте Христа ради, червонец золотой. Коли нога північно-корейського солдата переступила перон Курського вокзалу, то вони для нас стали набагато цікавішими. Як це вплине на війну, хто вони взагалі такі, і хто нам може розповісти краще, ніж колишній солдат КНДР. Його звуть Йонгнам, колишній солдат КНДР. Але в Північній Кореї фактично усі колишні солдати, бо служба в армії обов'язкова і для чоловіків, і для жінок. Йонгнам давно живе в Сеулі, він покинув Корею, але помітно, що навіть зараз він дуже обережно говорить про свою втечу. У мене насправді дві версії на цей рахунок. Або ця схема досі працює, або ж комусь може дуже сильно прилетіти по голові. Він розповідає все максимально без дрібних деталей. Actually, in 2010, I escaped from North Korea. У 2010 році я втік із Північної Кореї. На той момент моя мати та брат вже також втекли і чекали на мене. Через це я зазнав покарань від північно-корейського режиму. Хоча я служив у армії 10 років, мені не дозволили вступити до Трудової партії Кореї. Couldn't get member of North Korea Workers' Party. Коли я завершив службу і намагався знайти роботу, мені відмовили через втечу моїх родичів. Я розплачувався за їхню втечу. But the job employer also rejected my application because my family member missing. Діти не відповідають за гріхи батьків? У Північній Кореї це точно не працює. У кожного є свій сонбун. Це фактично рейтинг, який впливає на усе твоє життя. Якщо ти, наприклад, втік чи спробував це зробити, твій сонбун автоматично стає ворожим. 3 покоління твоєї сім'ї фактично приречені. Підняти рейтинг за життя
майже неможливо, а погіршити запросто. North Korean, there is a three-generation punishment in North Korea. Соціальна система в Північній Кореї поділяє людей на класи: основний клас, середній клас і ворожий клас. Якщо ви належите до ворожого класу, це визначає вашу долю, незалежно від ваших здібностей. Ви приречені залишатися у статусі раба. Stay in a slave status. Yeah. In 2010, at that time, I actually escaped from North Korea. У 2010 році втеча з Північної Кореї коштувала від 2,5 до $4,000 США за людину. Зараз це значно дорожче, більш ніж у 10 разів. Я чув, що навіть за $100,000 це майже неможливо зробити. It's almost impossible to escape from North Korea. Майже ніхто не тікає з Північної Кореї напряму у Південну. Чим це закінчується, я вам вже показував. Набагато легше перетнути кордон через Китай. Це основна країна для трудових мігрантів із Кореї. Якщо вони мають хороший сонбун, то можуть поїхати працювати у Китай законно, звісно, якщо партія дозволить. Утікти у Китай теж було простіше, особливо якщо ти маєш гроші. Chinese government also Китайський уряд встановив камери спостереження вздовж кордону, що робить втечу ще складнішою. Саме тому солдати, які перебувають за кордоном, наприклад, в Україні, мають більше шансів втекти. they have a chance to escape from North Korea much easier than who live in North Korea. З усіма нашими проблемами нам не вистачає тільки Північної Кореї. Я думаю, що вам теж цікаво, як ось ця бідна, напівголодна країна передала лише за жовтень-листопад 24-го року росіянам 5 мільйонів артснарядів. Про ракети, до речі, я теж не забув. Це більше, ніж нам передає в таких темпах увесь цивілізований світ. Але головне у війні – це люди. На жаль, ми всі зациклені на кількості. Корейців на фронті вже 15 тисяч, хтось каже 20 тисяч, але якість цих бійців – це загадка. Йонгнам написав книгу під назвою «Найсильніший північнокорейський солдат». А сам автор ось тут на фото. North Korean soldiers not actually strongest soldiers, but Це іронія, бо північнокорейські солдати точно не найсильніші. Це смішна пропаганда. Вам кричать постійно, що ви найсильніші. Знаєте чому? Бо маєте величезного лідера – Кім Чен Іра. А в реальності ти голий, босий та ще й голодний. Ти не тренуєшся воювати, а як раб будуєш житлові будинки по всій країні. we got only 2 months military train in Військова підготовка є, але насправді вона триває аж 2 місяці на рік, взимку. А увесь інший час ти чорноробочий. Або щось будуєш, або виконуєш іншу фізичну працю. З тебе не роблять солдата, ти просто будівельник. На мою думку, північнокорейські солдати найслабші у світі. So, in my opinion, North Korea soldier is really vulnerable. Наш герой потрапив в армію у 90-му році, не у 1990-му, не переплутайте, а якраз таки у 90-му, бо в Північній Кореї літочислення починається із 1912 року, коли народився тодішній лідер Кім Ір Сен. За календарем Чучхе зараз не 2024 рік, а 113-й. Від такої системи вже потроху відходять, але вона досі працює. Actually, in 2001, I actually entered the North Korean military. У 2001 році я потрапив до північно-корейської армії. На військовій службі у Пхеньяні я пробув цілих 10 років. Коли вперше побачив своїх товаришів по службі, то зловив себе на думці, вони зовсім не схожі на солдатів. Це були люди, схожі на бомжів. Їхня форма була настільки зношена, стара і брудна. Просто лахміття. А ще вони завжди були голодні, як і я. Include me. North Korean regime propaganda is the Північно-корейський режим постійно пропагує принцип «армія понад усе». Це смішно, коли бачиш реальне життя. Наші солдати завжди голодні, їжі абсолютно не вистачає. Я вже не кажу про спорядження чи уніформу. equipment, its uniforms does not enough. So, for example, in Наприклад, у 2004 році у мене були серйозні проблеми через те, що я голодував. my weight was about 45. От уявіть, мій зріст – 1,75 сантиметрів, а важив я 45 кілограм. So almost died. Я ледь не помер через брак їжі в армії. І я такий не один.
У той час майже 30% солдатів з нашої роти страждали через недоїдання. Yeah, that's because of lack of food. Ви, напевно, бачили це відео, як корейські солдати радіють російським харчам. 来，给你们来块牛肉。 Насправді, правда у тому, що для щастя їм взагалі багато не потрібно. Зазвичай вистачає пропаганди. Наприклад, по телебаченню оголосити, що твоя країна – фіналіст чемпіонату світу з футболу. Такі новини з'явилися у 2014 році. Багато українських ЗМІ поширили відео, як КНДР обманює своїх людей. Ніби корейці розривають на турнірі в Бразилії усіх суперників і виходять у фінал. Хоча ніякої збірної КНДР зрозуміло, що там не було. Насправді відео фейкове. Ролик взято із південно-корейського телебачення. Новину просто придумали, щоб посміятися над режимом Кіма. І багато ЗМІ купилися. В КНДР його, мабуть, взагалі не бачили, бо в країні банально немає інтернету. Принаймні того, до якого ми звикли. Є якась національна мережа, там ти можеш побачити лише те, що захоче партія. Усі девайси прошиті так, що нічого зайвого про світ північнокореєць не загуглить. Який же кайф, що у нас можна глянути кожну гру англійської прем'єр-ліги, мою улюблену Бундеслігу або навіть зірковий чемпіонат Саудівської Аравії. Усе це наживо або в записі на Setanta Sports. Setanta Sports – це не лише ТБ-канали, а це окрема OTT-платформа, де є усі топові спортивні події. Футбол, НХЛ, баскетбол і навіть NBA. Баскетбол – це взагалі окрема любов Кім Чен Іна. Він вчився у Швейцарії і став фанатом цієї гри. Навіть привіз у 2013 році в КНДР легенду Деніса Родмана. Йому знижок ми не дамо, а от для вас спеціальний промокод GO30. Вводьте його та отримуйте знижку 30% на 1 місяць передплати. Таким чином, ціна підписки для вас буде коштувати всього 77 гривень. Дивись топовий спортивний контент зручно, легально на setantasports.com. Ще один міф, що потрапити у Північну Корею неможливо. Насправді є спецтури, гіди, і до ковіду все було відносно реально. Куди простіше, ніж, наприклад, корейцю втікти з країни. Так, цілком можливо, що за тобою будуть шпигувати. Але що зроблять з тобою, якщо дізнаються, що шпигун ти? Hello Ukraine, my name is Ulrich Larsen. And for Привіт, Україно! Мене звати Ульріх Ларсен. Протягом 10 років я працював агентом під прикриттям у Північній Кореї. Досліджував їхню мережу торгівлі наркотиками та зброєю. Я щиро сподіваюся, що війна закінчиться, і знаю, що Україна переможе. and I know the victory will come to Ukraine. Ульріха ми дивом впіймали в Малазі під час його робочої поїздки до Іспанії. Коли я почув його історію, то я, м'яко кажучи, офігів. Тому що це звичайний мужик з Данії, який 10 років розводив північнокорейців, їздив з ними на різноманітні перемовини фіктивні, де вони мали торгувати наркотиками, зброєю, шукав підставних інвесторів і найцікавіше, що він знімав це все на відео, типу як майбутній пропагандистський хороший фільм про Північну Корею. I entered North Korea the first time on the... Вперше я потрапив до Північної Кореї 8 квітня 2012 року. Я виріс на півдні Данії, сусідньою країною була Німеччина. У той час вона була поділена на дві частини. Я бачив як соціалізм, так і капіталізм. and the capitalism. І це And фактично змусило мене замислитися про Північну Корею. А ще я побачив документальний фільм режисера Мац Брюгер. Він подорожував КНДР, знімав, але нічого не викрив. Korea, but didn't expose anything. Цей крутий і сміливий дядько, який точно не схожий на шпигуна, 10 років водив за ніс корейців. У Данії є гурток божевільних комуністів Данська асоціація дружби з Північною Кореєю. Ульріх крутився там роками, підігрував, що вірить у всю цю маячню, навіть хвалив КНДР по ТВ. 10 років його дружина уявлення не мала, чим він насправді займається. Well, the Danish Friendship Association is... Данська асоціація дружби – це цікавий контингент. Усі комуністи з Данії 60-х і 70-х років, вони досі вірять у комунізм і вважають, що Північна Корея – це рай на землі, незважаючи на злочини проти прав людини. Бути роками серед цих людей – це ще та комедія. Вони реально думають, що Північна Корея – це рай. Thinking North Korea is a paradise is...
А далі почалися цікаві знайомства. Це Алехандро де Бенос. Ви точно його не знаєте, але історія тягне на серіал. Це іспанець, який працює на Північну Корею. Він довго просився на роботу, йому постійно відмовляли, бо це неможливо, таких прецедентів взагалі не було. На що Алехандро відповів, що у корейській мові немає слова «неможливо». Цим він підкупив режим і став таким собі послом КНДР у світі. A Spaniard named Alejandro Cao de Benos. Його звуть Алехандро Као де Бенос. Він живе тут, у Іспанії. Це президент Корейської асоціації дружби. Він зацікавився мною, почав втягувати мене у справи по бізнесу. Саме завдяки йому я потрапив до Північної Кореї. With North Korea. Actually, it was not that difficult because Потрапити до Північної Кореї виявилося легше, ніж я думав. Я приїхав як член Данської асоціації дружби. Вони вірили, що я друг країни, режиму, що я справді люблю Північну Корею та її лідерів. I love North Korea and the leaders. Наступного разу я опинився у Північній Кореї як посередник. Знайшов підставного інвестора на ім'я містер Джейс. Person as Mr. James in the mall. Ніби він готовий разом з Кореєю продавати зброю і наркотики, що він кримінальний авторитет. Drug dealer, but for other people it's Якщо another ви story. звичайна людина, потрапити у Північну Корею складно. Швидше за все, вас ретельно перевірятимуть, шукатимуть інформацію. Ви не можете вільно пересуватися в КНДР. Я міг це робити, бо мав деякі нагороди від режиму, які доводили, що я друг. Friendly person. Вони навіть пропонували мені громадянство Північної Кореї, але я ввічливо відмовився, бо насправді не хотів мати нічого спільного з КНДР. Related to North Korea. Коли я дізнавався більше про КНДР, то мене здивувало, що там досі існує голод. Не у великих містах, але проблема з продовольством залишається, і це не міф. I was surprised of Я був шокований умовами, в яких живуть громадяни, і попри все вони прославляють своїх лідерів. Вони думають, що живуть у раю, а ми живемо у пеклі, що в Данії чи США або Європі жахіття. they live in paradise and we live in hell. That's a story and the things you get out of them. Не дивно, що розвідка Південної Кореї зазначала, що окрім грошей і технологій, за корейське гарматне м'ясо Росія пообіцяла рис. А ще здивували відео, де міста порожні, куди поділися усі авто. Такі відео – це напівправда, бо так було до 2014 року. Зараз машин набагато більше. У Пхеньяні інколи навіть бувають затори. Але нюанс в тому, що звичайний північнокореєць не має права купити авто, навіть якщо має гроші. Бо транспорт видає лише держава. Ви не уявляєте, як непросто мені було знайти хоча б когось, хто втік з Північної Кореї. Я написав величезній кількості людей, організацій, підняв всі свої контакти, але такого морозу у своєму житті я ще не відчував. А щоб вас не морозила у прямому сенсі цього слова українська зима, залітайте на око і заправляйте пульс дизель Арктика. З ним вам не страшні жодні перепади температур, тому що він не замерзає до мінус 32 градусів. Для мене це важливо, бо у далекі відрядження нас катає ось цей дизельний звір. І дуже не хочеться не зняти якесь круте відео, бо тебе просто підвів автомобіль. Зима в Україні мінлива, і коли вдарять сильні морози, краще постійно мати Арктику в баку. Завів і поїхав без жодних проблем. Та ще й отримав плюсик в карму, тому що заправився пульсом, а це означає, що ти озброїв наших десантників. А вони вже передадуть привіт усім окупантам – і корейським, і російським. I tried to do a lot of Я homework. готувався до поїздки в КНДР, дивився відеоролики на YouTube. Clips on YouTube. Але And коли приїхав туди, був просто в шоці. Наприклад, люди не дивляться на вас, не розмовляють з вами, якщо не мають дозволу від когось вищого за рангом. higher ranking than them. So it was like being in a time bubble, being in a time wrap. Це було як перебування у часовій бульбашці. Ви буквально замкнені в готелі. Вам постійно дають вказівки гіди режиму, що можна, а що ні.
я не рекомендую нікому подорожувати до Північної Кореї. Це надто небезпечно, навіть якщо ви їдете як звичайний турист. Even though you come as a friendly tourist, it could still be a minor mistake that could get you in deep trouble. Можна плюватися з Кім Чен Іна, але при ньому держава почала економічно зростати. З 2011 року він провів реформи, і повністю мертва економіка КНДР потрошку почала дихати. З'явився якийсь бізнес, навіть іноземні компанії інколи ризикували та інвестували в Україну. І це при тому, що через ядерну програму КНДР ще з 2006 року під санкціями. Вони посилювалися, а у 2018 році ремінець стиснули ще сильніше. І щоб заробляти на експорті, Північній Кореї треба було вигадувати якісь нові махінації. Я пригадую слова Алехандро, він повторював їх багато разів. Санкції не працюють, бо ми – Північна Корея. Тож усе буде так, як ми цього хочемо. Ми не повинні дотримуватися жодних правил, встановлених кимось іншим, і завжди знайдемо спосіб обійти санкції. Це підхід Алехандро і північнокорейців. І, здається, він працює. У Північної Кореї є дипломати, які подорожують світом, намагаються вести справи із продажу зброї та наркотиків. Я теж це робив, як Кріт. Це дуже страшно, що вони можуть вільно подорожувати світом. Я з'ясував те, що Китай видає паспорти агентам Північної Кореї, щоб вони не мали проблеми з подорожами. От ви думаєте, що поруч із вами китаєць, а насправді це легко може бути північнокорейський агент. КНДР дуже потрібні інвестиції, і Ульріх нібито знаходить якогось багатія, який готовий ризикнути усім і почати вести бізнес із підсанкційною країною. Справжнє ім'я містера Джеймса – Джим. І він справді колишній дилер кокаїну в світських колах із Копенгагена. Він колишній злочинець, який змінив своє ставлення до життя після 8 років у в'язниці. І, нам просто потрібен був хтось, хто знає цю гру. Джим погодився. Це було просто для нього. Він колишній злочинець, який краще за усіх нас знав, як грати у такі ігри. Парадокс у тому, що переговори Кріт часто знімав на камеру, типу як майбутній пропагандистський фільм про Корею. Інколи зйомки були й приховані. Спочатку він говорив про невеликі суми, але на першій зустрічі в Осло з містером Джеймсом він сам почав розповідати про наркотики та зброю, бо це найприбутковіші сфери. Північнокорейці хотіли продавати зброю ворогам Ізраїлю. На це був попит. Пхеньян, за словами Алехандро, має давно формули для його виробництва наркотиків. Вони можуть виробляти все, що завгодно. У Північній Кореї мені навіть показували зразки метамфетаміну. І це було досить страшно, бо сидіти поруч із 700-грамовим пакетом метамфетаміну моторошно. Але це лише показує, що північнокорейці плюють на міжнародні правила. Насправді треба мати дуже великі яйця, щоб вести приховану зйомку у Північній Кореї. Туди Ульріх вдруге приїхав вже з інвестором, і насправді будь-яка помилка могла б коштувати їм життя. За мною в Кореї не стежили агенти. Я довго був в організації співдружності, вони настільки довіряли мені, що навіть дозволили знімати усе на камеру, навіть коли ми говорили про зброю чи наркотики. А я навмисно залишав свої жорсткі диски на столі, коли йшов з готелю, щоб не було ніяких підозр. Якби вони дізналися, що я насправді роблю, я б тут зараз не сидів і не говорив з вами. Мені було страшно в той момент, коли ми приземлилися у Пхеньяні. Я знав, якщо нас викриють, то будуть катувати або вб'ють. Тож так, я був дуже наляканий. Але я мусив грати свою роль і вдавати, що мені подобається Північна Корея, і що я хочу допомогти цій країні. Найгірше було, коли я повернувся і дізнався про американського студента Отто Вормбіра, якого затримали, а потім катували. Історія максимально дивна. Американець хотів вкрасти з готельного номеру агітаційний плакат із пропагандою. Це помітили, і що думаєте, полякали і депортували? Вормбіра засудили на 15 років, як би щиро він не розкаювався. Please, I have made the worst mistake of my life. У США запевняли, що ув'язнення студента – це реакція КНДР на санкції. За ґратами Ото ставало усе гірше. Він впав у кому, і лише після цього КНДР дозволили евакуювати хлопця до США.
але менше ніж за тиждень він помер у лікарні. The most scariest one was in North Korea. Найстрашнішою була ситуація в Північній Кореї, коли мене попросили спуститися у підвал старого будинку. Я думав, що нас викрали, і буквально очікував звук пострілу. Але, на щастя, це була просто кімната безпеки, де ніхто не міг нас підслуховувати. Sound or anything could come in and out, and it was just to be sure for the North Korean nobody would listen. Якщо б у КНДР щось пішло не так, то зрозуміло, цим агентам ніхто б не допоміг. А кому ти будеш скаржитися? Міжнародні дзвінки взагалі заборонені. Були випадки, коли північнокорейці дзвонили у Південну Корею своїм родичам-втікачам, цей сигнал могли швидко відстежити і потім їх одразу кидали за ґрати. Якщо житель КНДР вирішить послухати південнокорейське радіо, у кращому разі буде виховна бесіда, у гіршому – 5 років ув'язниці. За розповсюдження південнокорейського контенту у 22-му році одного з порушників взагалі стратили. North Korea is a jail. It's not just like a Життя у Північній Кореї нагадує в'язницю. Це не така країна, як усі інші. Солдати не знають, що таке інтернет. Міжнародні дзвінки суворо заборонені. Люди уявлення не мають, що відбувається там, за межами Північної Кореї. Вони знають лише одне – що сім'я Кімів є найсильнішою у світі. Коли вони потраплять в Україну, то будуть шоковані. Вони зможуть побачити інший бік реальності. Вони дізнаються, наскільки слабка Північна Корея порівняно із зовнішнім світом. Якщо влади України або Південної Кореї зможуть переконати цих солдатів перейти на інший бік, це цілком можливо. That's possible. It's highly possible. З військової точки зору такий печерний стиль життя для нас плюс, бо наскільки такі солдати будуть ефективні – величезне питання. Right now, the Ukraine and Russia war is Інший аспект – сучасна війна. Росія та Україна використовують дрони та GPS, але північнокорейські солдати навіть не знають, що таке інтернет. Вони в очі його не бачили. Вони не знають, як користуватися дроном або GPS. Вони, як маленькі діти, дуже вразливі. quiet very well. Yeah, in my opinion. I don't know exactly what kind of military. Я точно не знаю, які підрозділи відправили в Україну. Але, на мою думку, як солдати вони ніякі. Бойові спроможності низькі. Military capabilities not quite high. Even though the Навіть так звані спецпризначенці проходять підготовку, яка мало ефективна для сучасної війни. Зрозумійте, уся їхня підготовка орієнтована на окупацію Південної Кореї. Географія, рельєф Корейського півострова і України – це небо і земля. plain area, Korean Peninsula, there are so many mountains. Корея – це гірська місцевість, тоді як в Україні – в основному рівнини. А на війні в горах базується уся підготовка. Стоп! А як же ці скаженні ролики, де північнокорейські термінатори влаштовують шоу крутіше, ніж білоруси? Я не хочу недооцінювати ворога, тому що це все одно люди, які стріляють, які вбивають, і вони є небезпечними. З іншого боку, не хочу їх переоцінювати. Інша справа, що на цій війні вони мають дуже низький статус, такий самий, як у своїй державі, фактично повну відсутність прав. North Korean soldiers, I already mentioned. Північно-корейський режим не виплачує заробітної плати солдатам. Якщо ти солдат у Північній Кореї, то ти живеш гірше, ніж раб. Жодного доходу, жодної компенсації за роботу. Ти просто дешева робоча сила, яку режим використовує, як йому потрібно. As a slave, it's cheap, much cheaper. Civilians labor worker. Якщо ти звичайний працівник, то ти отримуєш якісь гроші, нехай і дуже малі. А солдати – нічого, просто нуль. Вони пашуть як раби, навіть гірше. На тебе тисне жорстка військова дисципліна, ти наче у в'язниці. Тому солдати Північної Кореї не раби, це набагато гірше. It's worse than slave. There are so many tragic accidents. А ще в армії повно трагічних випадків. У моєму підрозділі померло чимало людей. У 2008 році нас, як солдатів, відправили на будівництво. Це часта практика. Це були якісь будівлі північно-корейських військових. Наш підрозділ отримав наказ від Кім Чен Іра. Company soldiers got ordered by the Kim Jong-il. Наказ про демонтаж 3 величезних бетонних балок біля аеропорту Сунан. Ми повинні були зруйнувати ці конструкції. 90% роботи з демонтажу виконувалися лише кувалдами. Динаміт майже не використовували.
Уся ця робота була смертельно небезпечною. It's very limit. November 2019. І у листопаді 2009-го трагедія таки сталася. Величезна бетонна балка впала на 20 солдатів. Ми швидко побігли їм на допомогу, намагалися витягнути їх, але той чортовий бетон був надто важким. But we didn't have an emergency number to call. А кому ми могли подзвонити? Там немає екстреної служби 911. Ми зробили усе, що могли, але 3 хлопців загинули. Дехто отримав дуже складні травми. Three soldiers were died. The other soldiers lost legs. Для мене це була велика трагедія. На жаль, такі випадки відбувалися регулярно. Tragic happened. It's ongoing right now. З одного боку, КНДР виділяє на армію майже 16% бюджету. У відсотковому значенні це просто космос. Але насправді це лише 1,7 мільярди доларів. Штати, наприклад, виділяють 886 мільярдів. Звісно, режим економить на тому, що не платить зарплатні. Але їм все одно дуже потрібні гроші. First of all, because of the money. Чому Кім Чен Ін відправив солдатів до України? Головна причина – це гроші. Через санкції ООН Кім Чен Ін майже повністю вичерпав свої фінанси. А Росія в поганому становищі, їй треба допомога. Для Кіма це шанс заробити гроші. Ще Росія, швидше за все, також пообіцяла надати певну зброю та технології. Але я думаю, що Кім сильно помилився. Відправка солдатів може призвести до втрати контролю над ними, якщо вони зрозуміють реальний стан речей. Це може навіть загрожувати самому режиму. If that happens, the regime will be collapsing as soon as possible. Я вважаю, що багато північно-корейських солдатів почнуть дезертирувати, як тільки виникне така нагода. Деякі південно-корейські спеціалісти вже працюють в Україні, щоб переконати солдатів Північної Кореї не вступати в бій, здаватися і переходити на їхній бік. Українська влада повинна поширювати інформацію корейською мовою, переконати цих солдатів тікати. Це може спрацювати, бо вони взагалі не розуміють, що відбувається у світі. We really don't know what's happened outside world. Швидше за все, що переконати солдатів КНДР можна, і їх, в принципі, можна підкупити, тому що корупція – це їхній стиль життя. Корупція на кожному кроці, і без неї фактично не можна вирішити жодну з проблем. Corruption. Корупція – це величезна проблема в північно-корейській армії. Ви зустрічаєте її щодня. Корупція просто на кожному кроці. In 2009, От, наприклад, у 2009 році я захворів і не міг виконувати важку роботу. Мені дозволили на кілька тижнів залишатися в гуртожитку. Після цього я мав повернутися до роботи. work back again. At that time, I have some money. Але я підкупив високопоставленого офіцера дорогими цигарками. Просто пачка цигарок, і я вже не працюю. Не махаю цілий день тою бісовою кувалдою. Офіцер вигадав для мене легку роботу. Сказав патрулювати кордони. I just got the petrol card. Щоб робота солдатів Північної Кореї не була легкою, попрошу вас підтримати мій збір. Це збір для 3-ї штурмової бригади на М113. Моя особиста ціль – це 300 тисяч гривень. Скажу вам чесно, що цей збір рухається дуже повільно, тому, будь ласка, кожен ваш донат, навіть маленький, він зараз дуже важливий. Бо, звісно, можна переконати кендерівців здаватися словами, але коли в тебе є слова плюс зброя, то це точно працює якось швидше. In my opinion, in North Korean regime, На мою думку, північно-корейський режим ніколи не погодиться на обмін військовополоненими, який включав би північно-корейських солдатів. Це означає, що обмін військовополоненими між Україною та Росією або Україною та Північною Кореєю неможливий. they think that the soldier of North Korea is not human, just like a slave. I think instead of exchange На мою думку, замість обміну військовополоненими між Україною та Росією, краще було б відправити цих полонених до Південної Кореї. А чим же закінчилася історія Крота? Чому він припинив ось цю операцію, яка тривала настільки довго? Well, the answer is quite simple. If you have to go to the next... Ми припинили цей 10-річний спектакль, бо для переходу до наступної фази потрібно було переводити значні суми грошей людям, з якими ми працювали.
Я теж хотів вийти з гри, бо щодня усе ставало дедалі небезпечнішим. Could be even more wild if... Ви досі в програмі захисту свідків? Мені складно відповісти. Без коментарів. Questions, no comment. Ульріх провів купу перемовин у Північній Кореї, Африці, на Близькому Сході, записав десятки відео, де вони говорять про збут наркотиків, зброї, а наприкінці подзвонив по відеозв'язку Алехандро, це іспанець, який працює на КНДР, якщо ви забули, і сказав, що він кріт, гру закінчено. Well, he reacted being a bit confused. Він був трохи розгубленим, а потім через 10-20 секунд просто вимкнув камеру. He simply switched off his camera. And I even see Alejandro. Алехандро – це маленький диктатор у власній асоціації. Він самопроголошений президент, і у нього є прихильники в Іспанії та, звісно, в інших країнах. Of course, in other countries, but I think here А ще я вважаю, що він психопат і нарцис. Якщо хтось виступає проти нього, то він одразу викидає їх зі своєї організації. Він злочинець. Я щиро сподіваюся, що його екстрадують до США. ФБР оголосило його в розшук. FBI got a most wanted on Alejandro. Alejandro literally said that Зараз він усе ще це заперечує. Каже, що знав із самого початку, що я злочинець, тому хоче мене викрити. Але знаєте, ми сиділи з північнокорейськими офіційними особами у секретному підвалі в Кореї, обговорюючи купівлю зброї, наркотиків і навіть придбання острова в Уганді. Ми мали купити острів у Африці, щоб вести там тіньовий бізнес. just to do shady businesses. Вони реально літали на острів, де місцеві живуть ніби 200 років тому. Влада Уганди представила їх як великих меценатів та інвесторів, які просто хочуть допомогти. In Uganda, you can practically... В Уганді ми хотіли побудувати завод для північнокорейців. Ми мали з цим допомогти. Просто купити цілий острів. Ми знали, що не будемо це робити, а просто блефували, щоб викрити жорстокість режиму Північної Кореї. We could buy the island in Uganda for $5 million. Ми могли купити острів в Уганді за $5 мільйонів. Північнокорейці допомогли б нам побудувати завод, який виглядав би як лікарня або готель. Людям на острові сказали, що ми будуємо медичну клініку для них, а не завод зброї. Їм збрехали. Уряд Уганди показав, як насправді дбає про своїх громадян. Сказали, що ми побудуємо медичну клініку для допомоги місцевим людям, які нічого не мають. Найгірше, що їх навіть попросили молитися за нас у церкві, хоча ми знали, що ніколи нічого не побудуємо. The next morning actually could be sent away to nothing. Зараз Ульріх повернувся до нормального, звичайного життя. Щоправда, впіймати його було дуже непросто. Я радий, що в мене це вийшло. Але чи хотіли його впіймати після документального фільму північнокорейці? Покарати за те, що він ввів їх в оману і роками тримав просто за ідіотів. I had many threats, many bad emails. Я отримував багато погроз. Особливо багато електронних листів з погрозами у перший рік після того, як зрозуміли, що я кріт. Я не міг вільно пересуватися. Довелося повністю переобладнати дім системами безпеки, міняти автомобілі, змінити усе. Але я почуваюся у безпеці. Проте я щодня усвідомлюю, що мушу бути напоготові, якщо бодай щось виявиться підозрілим. We reported directly to the authorities. I'm the same person as today. Я звичайний чоловік із Данії, сім'янин, батько, одружений, маю 2 дітей. Але, звісно, я усвідомлюю, що після виходу документального фільму я вже не той, ким був раніше. Моє обличчя стало відомим у всьому світі. Я не змінився як людина, але життя змінилося. Наприклад, якщо я виходжу розповісти свою історію у публічних місцях, мені потрібна охорона. Потрібні були роки, щоб я міг просто подорожувати світом без постійного стеження. Раніше я був звичайним кухарем. But I'm still the same person. I was a chef before, so I'm just a normal guy who did Смішно те, що я просто звичайна людина, яка зробила те, що ЦРУ намагалося зробити 20 років. Я зробив це, будучи аматором. as an amateur. Я сподіваюся, що це відео зайшло вам так само, як і мені, тому що це все було максимально непросто, але мега цікаво. Вподобайте, підпишіться на канал Пресинг, а в коментарях напишіть, які факти про КНДР вас здивували найбільше. До речі, переходьте в мій телеграм, там буде ще кілька цікавих фрагментів про ось той фільм, який я розповідав і не міг показати на Ютубі. Там дуже цікаво.